Опалювальний сезон в Україні почнеться 1 листопада, але за потреби тепло вімкнуть раніше. Про це повідомив заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Андрій Білоусов. Він також зазначив, що температура в квартирах відповідатиме встановленим нормам. Вона буде не нижчою за 18 градусів, адже урядові заходи з економії газу дають можливість для стабільного проходження опалювального сезону, додав Білоусов. Водночас в Укртрансгазі відзначають, українська ГТС до опалювального сезону готова, на підготовку витрат 330 мільйонів гривень. Чи дійсно проблеми із опалювальним сезоном не повинно бути? Про це ми поговоримо з експертом з питань енергетики Дмитром Маруничем. Я вас вітаю. Доброго дня. Отже, чи дійсно до опалювального сезону Україна готова? Яка у вас інформація з цього приводу? Ну, в цілому органи державної влади звітують про те, що є, по суті, 100% готовність у всіх регіонах України. Що це означає? Що підготовлено теплотраси, підготовлено котельні та ТЕЦ, ну і певною мірою там якісь заходи з отеплення будинків, там де це можливо, вони вже здійснені. Є питання по обсягах газу в будь-якому разі, тому що тут звітують державні органи влади багато, але мазуту, я наскільки мені відомо, накопичено менше, ніж потрібно. Але мазут у нас переважно все ж таки використовувався під час форс-мажорних ситуацій. Він, ну, його не повинні спалювати постійно на теплоелектроцентралях. З газом ліміти будуть зменшені на 30%. Тобто, якщо це вважати нормальним станом підготовки, то, в принципі, в рамках тих заходів, що запровадив уряд, можна говорити про готовність до опалювального сезону. От щодо тих заходів, які, власне, були запроваджені в уряді, в Мінрегіонбуді кажуть, що вони були ефективними і вдасться зберігати тепло в квартирах на рівні не нижчому за 18 градусів. Які заходи, на вашу думку, були більш ефективними, які менш ефективними? Ну, ви знаєте, як я зрозумів, просто поки що уряд відмовився від ідеї, яка була проголошена ще літом. Там, на що не помиляюсь, пан Семерак, міністр Кабінету міністрів, перше про це заговорив, про те, що є пропозиція зменшити цю норму до 16 градусів. Що це означає? Що тепліше в квартирах у вас не буде. Ви розумієте, там у вас буде рівно стільки, наскільки будуть опалювати, тобто наскільки будуть підігрівати теплоносій. Але якщо наразі у вашій кімнаті нижче, ніж 18 градусів, ви маєте повне право, згідно з законодавством України, звертатися до ЖЕКу, вимірювати цю температуру і в рамках чинного законодавства вимагати компенсацію або перерахунок із зменшенням. Тобто наразі, я ще раз повторюся, від цієї постанови, що регламентує перерахунок, тепліше не стане. Просто є певні, скажімо так, процедури, за яким ви можете менше сплачувати. Якщо в чинному законодавстві це 18 градусів, то пропонувалося, але поки що не затверджено 16. Але я повторюся, ці норми, вони нічого до, ну, скажімо так, вони не мають нічого, ніякого відношення до того, яка ж буде фактична температура. Все одно теплоносій буде підігріватися в менших обсягах. Ну, якщо для Київенерго виділено в минулому опалювальному сезоні, тобто, точніше, спалили 1,8 мільярда кубів газу, в цьому є лише 1,2 мільярда. Звичайно, будуть економити за рахунок підігріву теплоносія. Ну і за рахунок того, що бачите, на два тижні, ну десь приблизно відстрочили початок, тобто відтягнули початок опалювального періоду. Угу. В Укртрансгазі заявили, що підготували ГТС до опалювального сезону. Яка ситуація з трубою? З нею все гаразд, дійсно? Ну, великих масштабних якихось проблем не було. Аварії. У нас остання аварія була у травні місяці. Ну, бачите, багато говорили про те, що це теракт, але жодних після того, до речі, свідчень і доказів не було. Тобто, скоріше все таки була аварія у Полтавській області. Інших аварій не було. Сподіваюся, що все ж таки під час опалювального періоду ГТС, магістральні трубопроводи, будуть працювати в нормальному режимі. Ну, в принципі, там якихось таких додаткових мегазаходів обстежують певні ділянки трубопроводів влітку. От туди йде велика кількість грошей для того, щоб забезпечити і виявити ті ділянки, де потрібно ремонтувати і відремонтувати їх. На жаль, такі ділянки є, особливо на газопроводі Оренгой-Помари-Ужгород. І, до речі, оця аварія травнева, вона продемонструвала певні питання. Я сподіваюся, що все ж таки, навіть попри ці речі, під час зимового періоду жодних форс-мажорних ситуацій не станеться. Окрема ситуація із опалювальним сезоном на сході України, зокрема на тих територіях, що не підконтрольні українській армії наразі. Що там за ситуація? Коли там розпочнеться опалювальний сезон? Ну, от, зважаючи на повідомлення донецьких органів, тобто органів міської влади у Донецьку, вже розпочався опалювальний сезон у Донецьку. Досить велике місто. Буквально от на днях він розпочався, оскільки там холодніше, ніж у центральній, а також південній Україні.
Є певні обсяги газу в трубопроводах. Інша справа, що за них, можливо, там розрахунки невчасно здійснюються, але місцева влада прийняла рішення і почала запускати котельні. Наскільки я розумію, все ж таки інфраструктура не настільки там знищена і пошкоджена, тому що, ну, я думаю, що настільки безглузді були сторони спротиву з обох боків, щоб нищити об'єкти інфраструктури, бо це ж однозначно призвело б до неможливості перезимувати у місті. Тому вже починається там опалювальний сезон, і завдяки тому, що там холодніше, ніж, наприклад, у тому ж самому Києві. Як будуть розрахунки здійснювати за газ, це питання складне, його треба вирішувати. Тут звучать певні ідеї з Києва, заяви, ну, поки що з боку пана Нишковського, він запропонував, наприклад, від'єднати ці регіони від електроенергії. Бо вони там не платять. Але ж розумієте, що це означатиме? Це означатиме, що Київ фактично кидає громадян України на призволяще. Це дає їм повну можливість отримувати електроенергію, наприклад, і газ з Російської Федерації зі всіма відповідними наслідками. Тому я думаю, такі заяви передчасні, і все ж таки буде винайдено механізм, за яким будуть забезпечені розрахунки за газ і електричну енергію, зокрема і з тих регіонів, що наразі знаходяться у зоні фактично там АТО. Ну, а як вдасться перезимувати Україні зиму, це вирішуватиметься, зокрема, на перемовинах, які будуть, власне, завтра у Мілані між Порошенком та Путіним, та на 21 жовтня на тристоронній газовій зустрічі. Які у вас прогнози щодо цих перемовин? Ну, ви знаєте, на жаль, поки що, тобто переговори навіть сьогодні можуть, там, 16-17 число, тобто сьогодні можуть розпочатися, або там завтра завершитися. Але, на жаль, поки що жодних оптимістичних заяв я з боку Києва та з боку Москви не чув. Єдине, що пан Отінгер черговий раз заявив, що ціна 385 доларів, от буквально це було кілька годин тому, є справедливою для України взимку. Але український уряд, особі пана Яценюка, прямо заявляю, що ми не хочемо сплачувати за російський газ, борги не хочемо сплачувати, не хочемо передоплати, здійснювати передоплату, тому тими каменями спотикання, якщо їх не вирішать президенти України і Росії, то, на жаль, є висока ймовірність, що такі поставки російського газу не буде відновлено в Україні, і ризики проходження опалювального періоду збережуться. Я сподіваюся, що будуть такі рішення на рівні президентів, але гарантій жодних нема. Крім того, я так розумію, що прем'єр-міністр України, попри певні, скажімо так, речі, є своя особлива позиція щодо цього питання. І не факт, що вона збігається з позицією президента України. Угу. Тобто, як на вашу думку, чи вдасться перезимувати Україні зиму без тих обсягів палива, які наразі нам пропонує Росія і на які ми поки що не зголошуємося? Ну, ситуація дуже проста. Якщо зима буде не холодною, про це прямо заявляв міністр енергетики Продан, зокрема, то висока ймовірність, що буде ризик форс-мажорів зведений до мінімуму. На жаль, це за рахунок того, що дуже різко впало споживання газопромисловості. Це не можна визнати позитивним фактором, але якщо б цього не відбулося, я відверто скажу, перезимувати просто так за відсутності російського газу було б неможливо. Тому, якщо зима буде теплою або принаймні не холоднішою, ніж минула, висока ймовірність, що якимось чином ми протягнемо. Але потім виникає інше питання, де брати газу у квітні місяці. Його ж все одно не буде стільки за реверсною схемою. Просто будуть мінімальні обсяги газу у сховищах. І треба буде все одно вирішувати питання з завантаженням цих сховищ у літній період. Тому, скажімо так, ще раз повторюся, можна спробувати протягти зиму, фактично позбавивши, зокрема, і частину промисловості природного газу, але це не відповідає на питання, що робити далі. Краще, звичайно, домовитись, якщо сторони прагнуть домовитись. Добре, тоді інше запитання. Остання пропозиція від Росії лунала, вона нам пропонує купити 4 мільярди кубометрів газу. Цих обсягів вистачить для проходження зимового періоду в Україні? Адже раніше лунали там про 5 мільярдів заяви. Ну, це вже мінімальна, мінімум від самого мінімуму, що потрібно, щоб, повторюся, щоб гарантувати все ж таки відсутність збоїв. Росія, до речі, пішла іншим шляхом. Вона завантажує максимальне газосховище в країнах Центральної і Східної Європи. Там вже, до речі, дуже суттєві обсяги газу закачені і продовжують закачуватись. Вони фактично відмовляються від наших сховищ. Вони, до речі, і досі продовжується питання про більший обсяг використання газопроводів ОПАЛ-ЕНЕО, тобто максимальне завантаження Північного потоку. І тому вони пішли вже, скажімо, всіма можливими шляхами в обхід України, щоб мінімізувати значення України. Розуміючи, що, в принципі, Україна може певною мірою створити проблеми для транзиту. От, до речі, прем'єр України Яценюк сьогодні прямо заявив, що якщо Росія не перепише транзитний контракт, ми не гарантуємо транзит фактично. Ну, таким, от розумієте, до чого справа йде. Тому відверто вам скажу, краще, звичайно, додаткові обсяги газу закупити. Але якщо зима буде тепла, теоретично, можливо, так станеться, що вони нам будуть не потрібні. Але ж, я повторюся, вони ж нікуди не зникнуть. Вони, якщо будуть закуплені і закачені до сховищ, все одно вони залишаться на наступний період, наприклад, на літо. Так завжди кожного року робилося.
Ваша позиція зрозуміла. Я вам дякую за цю розмову. На жаль, наш час вийшов. Глядачам нагадаю про опалювальний сезон в Україні. Ми говорили з Дмитром Маруничем, експертом з питань енергетики. Дякую, що ви з нами. Залишайтеся з першим діловими надалі. Я ж прощаюся. На все добре.